Дякую. Отже, я маю щось розумного сказати на тему engaging international mass media on the subject of Ukraine. І щоб мати якісь емпіричні докази, щоб моглося про цю тему говорити, я подивився в архіви Toronto Star, і то є газета тут в Торонті, хто не знає, і Globe and Mail, це є все, обидві все національні канадські газети, щоб побачити, коли згадувався СКВУ перед 91-м роком і СКУ вже після. Ну, очевидно, в англомовних своїх варіанти. І знайшов 19 разів, що СКВУ було згадано, і 26 разів, коли СКУ було згадано. І це здебільшого, сумно сказати, в клепсидрах, це повідомлення про, про смерті, і другі такі офіційні повідомлення. Але організацію найчастіше згадували, коли на конгреси приходили федеральні і провінційні політики і робили якусь заяву. І тоді, зробивши заяву, журналісти би про це писали свої репортажі, і в тому контексті був би згаданий СКУ і СКВУ. СКВУ і СКУ визначився само по собі. І ті три моменти, це стосується, по-перше, Голодомору, по-друге, Валентина Мороза, кампанія до визволення Валентина Мороза, політв'язня. І третє, в контексті Помаранчевої революції. Я не знаю, чи треба переповідувати, очевидно, що таке Голодомор, не буду говорити. Валентин Мороз, для тих, хто не знає, це став в свій час таким символом, було прийнято рішення, що після написання його «Report from the Barrier Reserve» було прийнято рішення, щоб сконцентрувати на нього, як на його волю, як стратегічна мета. І ці три кампанії СКВУ визначилися, принаймні з точки зору медії, медійних mentions, дуже успішно. І якщо проаналізувати ці три кампанії також, вони для нас виносять певні уроки, які ми можемо застосувати в плануванні наступних 50 років. По-перше, справа Валентина Мороза. Валентин Мороз, і якщо мета була воля Валентину Морозу, і ми зробили, як діаспора, свій внесок у для того, щоб світ знав, хто такий Валентин Мороз. Проте вирішення остаточне проблеми волі Валентину Морозу ми не могли зробити самостійно. Нам знадобився потужний алай, потужний союзник в особі Збігнєва Бжезинського, який, за словами самого пана Мороза, як я його питав, що він узнав. І тут, до речі, є Андрій Симотюк, який брав участь безпосередньо в Голодівці і також про це розповідає, що коли Збігнєв Бжезинський в переговорах з між Америкою і Американським Радянським Союзом наполягав на тому, щоб Валентин Мороз був включений в обмін совєтських на американських в'язнів, тоді здійснилася ця мета. Ми її досягли, але урок тут є, що нам був потрібний міцний союзник у Вашингтоні. І тут також можна думати, що урок, що є поляки, з якими ми можемо працювати, які будуть нас підтримувати. І це ще один аспект урок стосовно Валентина Мороза. Стосовно Голодомору, я пам'ятаю малим хлопцем, як ми марширували тут в Торонті в 83-му році. І ця тема також діаспора, Копітко, і ми працювали для поширення правди про це. Але переломний момент в досягненні мети, щоб
світова спільнота визнала Голодомор геноцид, це тільки стало за президентство Ющенка. Тобто не тільки незалежна Україна не була досі для того, щоб дати поштовх визнання Голодомору як геноциду. Ще треба було активну підтримку і активність української держави разом з нами, щоб ми досягли ту мету. То є ще один урок. Коли організація як СКУ разом з українською державою працюють на одну мету, то нема жодної сили в світі, яка може нас зупинити. І третє, це що стосується помаранчевої революції. СКУ згадується в контексті міжнародних спостерігачів, які прислали діаспору на помаранчеву революцію. І очевидно, місії виборчих спостерігачів вже стали майже традицією для діаспори, і це є дуже ефективний спосіб, який західні і місцеві медії будуть звертати увагу на Україну, коли громадяни їхніх країн їдуть в Україну, виконують певну місію і тоді діляться своїми враженнями з місцевими національними медіями. Це є приклади, коли, щоб зужити аналогію спортивної команди, коли СКУ грає на офензиві, we're on the offense. Що сильно бракує, на мою думку, це є добрий defense, добра оборонна стратегія. І ми ще не розробили як організація і навіть національних складових, особливо в Канаді, як відповідати на закиди, коли з'являються теми, що українці нацисти і так далі. І ще є поле до попису, ще є речі, які ми можемо досягти. І є нові старання зараз, і шкода, що Марк Ван Хейген нема, бо якраз справа про Пулітцер Уолтер Дуранті, це є приклад того, що ми ще не досягли в засобах масової інформації. Отже, ці три уроки я так лаконічно на прохання організаторів завершу свій виступ, але щодо Валентина Мороза, це є потреба нам мати сильних впливових союзників, і що є поляки, з якими можна працювати. Друге, Голодомор, що коли наші старання об'єднуються зі старанням української держави, активно, не тільки по словах, тоді ми будемо досягати мети, і помаранчева революція як роль місії виборчих спостерігачів, які можуть грати важливу роль в доставленні інформації про Україну назад до своїх країн. Отже, дякую за увагу.